Це новини на ЮА Закарпаття у студії Андріана Курта та Наталія Булеця. Вітаємо. Контакти іноземців, котрих виключили з Ужгородського національного університету, намагаються встановити наші журналісти. Зараз знімальна група спілкується в Ужну з викладачами та керівництвом вишу. Докладніше ми розкажемо в наступних випусках новин. Нагадаємо, 22 січня ми також побували в університеті. Інформацію про відрахування іноземців в розмові з нашим журналістом підтвердив ректор Володимир Смоланка. Коментувати ситуацію на камеру вчора він відмовився. Нагадую, правоохоронці підозрюють іноземців в дрібному хуліганстві, одного з них також у водінні в нетверезому стані. У вівторок близько 16 години в ректораті УЖНУ відбулася зустріч керівництва вишу та поліцейських. Офіційне клопотання щодо відрахування студентів передали до міграційної служби Закарпаття, розповіла речниця відомства Ольга Поштак. Всі троє є громадянами Йорданії і всі троє на законних підставах перебували в Україні. Тобто вони заїхали в Україні на студентській візі. Далі, за клопотанням університету, були документовані посвідкою на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з навчанням. Далі ці іноземці мають 7 робочих днів для того, щоб знятися з реєстрації місця проживання і покинути територію України. Якщо протягом цього часу, тобто 7 робочих днів, вони не покинуть територію України, вони будуть примусово повернені до країни свого походження. Нагадую, випадок стався у суботу, 19 січня, в Ужгороді. Це відео опублікувала на ютуб-каналі «Карпатська Січ». На ньому фігурують троє громадян Йорданії. Вони вживають нецензурну лексику. За словами речника Нацполіції Володимира Павлюха, правоохоронці склали адмінпротоколи. Водія за керування в стані алкогольного сп'яніння, також за керування без відповідних документів. Також на учасників нічного інциденту складено адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Капітальний ремонт об'їзної дороги в Мукачеві зроблять протягом року. Про це сьогодні на виїзній нараді сказав заступник директора підприємства «Будкомплектторг» Владислав Данило. Відкриті торги в установі замовили через систему «Прозоро». За словами Данила, на початку тижня яму на дорозі засипав підрядник. Стосовно даної дороги проведено тендер. Проводиться тендер, виготовлена проєктно-кошторисна документація, проводиться тендер по даній дорозі щодо визначення переможця, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Десь в кінці лютого, на початку березня ми будемо знати, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Докладніше про ремонт автошляху та сьогоднішній стан доріг ми покажемо в наступних випусках новин. Двох закарпатців із гідрокостюмами затримали вчора ввечері біля кордону з Румунією. Про це сьогодні повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Двох чоловіків виявили за 20 метрів до кордону. Вони мали сумку з гідрокостюмами. За словами Федорової, це жителі Закарпаття, їм 19 і 25 років. Для з'ясування всіх обставин справи їх доставили до відділу прикордонної служби «Ділове». Набої та шишки канабісу знайшли правоохоронці у 26-річного ужгородця. Про це розповів речник Нацполіції Закарпаття Володимир Павлюх. Оперативники разом з бійцями роти поліції особливого призначення та кінологами провели обшук у квартирі чоловіка вчора, 22 січня. Підозрюваний є фігурантом кримінального провадження щодо наркозлочину. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Триває слідство. За півгодини в Ужгороді відкриють міні-скульптуру автору угорського гімну Ференцу Келчії. Про це повідомив скульптор Михайло Колодко. За його словами, той проживав у селі Сотмарчеки, нині Угорщина, але свою поштову кореспонденцію отримував у Берегові та бував в Ужгороді дорогою до словацького міста Собранці. Скульптуру презентують з нагоди Дня угорської культури на вулиці Мукачівській, 54. Це ужгородський угорський дім. Наконечники до стріл, гудзики та персні передали митники обласному краєзнавчому музею імені Теводара Легоцького в Ужгороді. Про це повідомляє речниця Державної фіскальної служби в області Алла Дацюк. Вона каже, це 37 екземплярів, найстаріші з яких датуються з київською добою. З-поміж них, зокрема, вилучені 23 червня 2016 року на митному посту Лужанка речі, які незаконно переміщував угорець.
15 літрів крові зібрали вчора на станції переливання в Ужгороді під час всеукраїнської акції «Ланцюг милосердя». Про це розповіла завідувачка відділення комплектування донорських кадрів Марія Фантич. Докладніше знає моя колега Оксана Ушакова. Лілія Степанчак розповідає, чому вирішила долучитись до акції «Ланцюг милосердя». Я дуже пишаю своєю бабусею все дитинство через те, що вона почесний донор і все дитинство хотіла бути, як вона. І в нашій сім'ї це популяризувалось. Я вирішила долучитись того часу, як мені було 18, і до зараз. Лідія та Ганна вирішили здати кров, коли дізналися, що всеукраїнську акцію «Ланцюг милосердя» влаштують у День Соборності. Вважаю, що це обов'язок кожного свідомого українця, кожного громадянина. Якщо ми маємо можливість, нам дозволяє стан здоров'я, чому б не допомогти тим, хто цього потребує. День Соборності – це єднання однієї частини України з іншою. Ну, а кров, вона теж тече у нас у всіх українцях, нас об'єднює. До всеукраїнської акції «Ланцюг милосердя» долучилися 12 обласних центрів України, розповіла організаторка Оксана Брунцвик. Нестача крові в Україні у всіх областях є завжди, і це є такою великою досить проблемою. І метою є якраз і з одної сторони допомогти людям, які цього потребують, і заповнити запаси станції переливання крові у всіх обласних центрах, і от таким способом об'єднати Україну, адже День Соборності сьогодні. І мені це дуже приємно, що наші молоді люди отаким чином виявляють свою готовність допомогти, свою свідомість. Ці акції нам допомагають у забезпеченні хворих кров'ю, а наразі у нас ситуація, в принципі, стабільна. Достатньо є крові, але ми, завдячуючи цим акціям, можемо зробити певні і запаси. Впродовж 3 годин акції «Ланцюг милосердя» 31 донор здав кров на станції переливання в Ужгороді. Так змогли зібрати 15 літрів крові. Цим завершуємо. Наступний випуск дивіться сьогодні о 17:00. На все добре.